Патрульна поліція Одеської області продовжує цілодобово охороняти спокій одеситів. У відомстві повідомляють, що від початку повномасштабної війни Росії проти України перейшли у посилений режим роботи. Перші тижні були найскладнішими. Приймали та обробляли велику кількість повідомлень. Поліцейські зазначають, що пильність одеситів значно полегшує роботу. Я можу сказати, що перші тижні, місяць перший, ми взагалі не фіксували крадіжки, грабежі. Вони з'явилися тільки цього тижня. А щодо перших тижнів, це було повідомлення щодо підозрілих осіб, щодо маячків у вікнах, будь-яких ось позначках на деревах, на стовпах, на будівлях. Все це перевірялося та відпрацьовувалось. За останній місяць значно зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Однак на початку квітня можна спостерігати пожвавлення руху на дорогах міста та регіону. У патрульній поліції нагадали, якщо виникає ДТП без постраждалих та водії тверезі, матеріали складаються самостійно за допомогою Європротоколу. А от нетверезі автолюбителі під час воєнного стану можуть позбутися не тільки водійського посвідчення, а й свого авто. Їхні автомобілі поповнять автопарк ЗСУ та тероборони. Залишилися весь час, на жаль, нетверезі водії, які порушували як комендантську годину, так і керування транспортом у нетверезому стані. Вони залишаються на сьогоднішній день. На жаль, ми не фіксуємо їх мінімум 5 фактів за ніч. Нагадаю, що зараз воєнний стан, і це передбачено рядом документів нормативних. І дійсно ми передавали, до нас зверталися колеги військовослужбовці, яким дійсно на потреби необхідні транспортні засоби, і складається ряд документів. Автівка актується, і потім ми передаємо цей транспортний засіб вже на потреби. В більшості ми передавали тільки саме Збройним силам України. Поліцейські закликають одеситів відповідально ставитись до правил воєнного стану, дотримуватись комендантської години, не фотографувати військову техніку, її пересування, блокпости і інше, що потрапляє під заборону, триматися якомога далі від об'єктів критичної інфраструктури, повідомляти у поліцію, якщо виявили підозрілу особу. Перш за все, людина зупиняється, перевіряються документи. Якщо документів нема, які засвідчують особу, тоді ми її доставляємо до відділку поліції. Також можуть бути у людини підозрілі або заборонені речі. Також ми можемо перевірити та перевіряємо, особливо вночі, телефони мобільні, що там є, з ким людина спілкується і кому що вона передає. Тому що досить багато випадків – це, знову ж таки, фотографування блокпостів, фотографування, пересування техніки Збройних сил України, і потім це передається за допомогою месенджерів абонентам країни-агресорам. Поліцейські вдячні містянам, які відповідально виконують свої громадянські обов'язки, особливо тим, хто приєднався до сил територіальної оборони, а також до лав Збройних сил України. І вже сьогодні патрулює місто під час дії комендантської години. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».